Вифлеємі нові діва сина породила, породила благодаті непорочна діва мати Марія. Привіт, вітаємо, я називаюся Левко Гура. Наша програма «Я українець», де ми, українці тут на Гаваї, розмовляємо за нашу культуру, за наші традиції, і нинішня тема є Різдвяні свята. Хочу представити наших гостей. Оксана. Слава Україні! Мене звати Оксана. Я народилася в місті Жидачі Львівської області. 18 років назад я приїхала до Америки, і я українка. Слава Україні! Мене звати Леся. Я приїхала із Києва, і до Америки я приїхала 14 років тому. Я українка. Мене звати Брайан. Я українець. Мене називати Бенджамін. Я українець. І це моя донечка Дженніфер, і вона українка. Христос се рождає! Славімо Його! Маленький Ісусик, не спи, не дрімає. Своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину. І всю Україну! Христос се рождає! Бог все рождає, то що може знати. Ісусу ім'я, Марія му мати. Тут ангели чуються, рождено зливається. А він стоїть, трясися, а осел смутно паситься. Пасирі ямля чуть, лоди Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Знаєте що, мені здає, що наші глядачі би були цікаві знати, чому ми є тут. Так, ми хочемо інформувати, виховувати, ділитися нашими традиціями. Але також інакші причини. Лешу? Ну, по-перше, ми, звичайно, хотіли навіть для себе користатися цією нагодою і пам'ятати всі традиції, які були. І дякуючи Левку, що ми от організувалися, і дуже багато емоцій, тих, що з пам'яті, ми пам'ятаємо. Оксана? Ми далеко від України, за два океани, і ми би хотіли передати і показати традиції нашим дітям, а потім нашим онукам. Ми знаємо, що багато людей, навіть наших глядачів, не знають, що і де є Україна. Україна – це незалежна держава. Вона знаходиться в південно-східній частині Європи. Омивається Чорним та Азовським морями. Також Україна є найбільшою за величиною країною, яка повністю лежить у Європі. І крім того, на території знаходиться географічний центр Європи, неподалік міста Рахова, і це селище Ділове в Закарпатській області. Столицею України є місто-герой Київ, і він є одним із найстаріших міст Європи. Державна мова – українська. І Україна також є промислово-аграрна країна і є найбільшим виробником соняшної олії, великим світовим виробником зерна, цукру, яєць та м'яса птиці. А головне, і для нас це дуже, дуже гордість, це привіта та гостинна держава. Хто там? Дозвольте заколядувати. Колядуйте. Коляд, коляд, колядниця, я хороша молодиця. Мене Ісус Христос послав, щоб я вам заколядувала. Темної ночі очі, зорі засяяли, і ангели в небі радість звістили. У Віфлеємі, у стайні на сіні Христос народився усім на спасіння. То люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу Святому, а на землі роду людському. І тоді буде у вас свято. Віфлеємі новина, діва сина породила.
породила благодаті непорочна Діва Мати Марія. Положила насіні Віхлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Богу і хвала, віхле тепі настала, з неба ангели злітають, Сина Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Що таке Різдво? Оксана, поможи нам. Різдво – це одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа, Сина Божого та Спасителя людства. Ми святкуємо Різдво цього року перший раз. Україна святкує Різдво зі всіма, із Америкою. І наша родина буде разом збиратися і святкувати народження Ісуса Христа 24 грудня, а Різдво буде 25 грудня. Ми знаємо, що Різдво прийшло на Україну, як перехрестили Україну на християнство. Але, на жаль, прийшов Радянський Союз. І в той час, Лесю, можеш нам пояснити, як то було? Наприклад, для мене, як я пам'ятаю, то це дуже було тихо, тому що мої батьки працювали в Києві, працювали на радянському заводі «Більшовик». Вони були в партії, і, звичайно, що в них були, до них інші ставилися вимоги, так? І не дозволяли через те все. Для мене те, що в Києві було, то було дуже, дуже тихо. І тільки коли ми їздили до бабусі в село, в Житомирську область, то там уже трошки більш були традиції застосовані, але все рівно не так, як, наприклад, у Оксани в Западній Україні. Там, я вважаю, люди більш були до цих традицій, вони були використовували ці традиції більше, в них було більш можливості, мені здається, так. Так, ми святкували Різдво. Нас не було заборони, наскільки я пам'ятаю, але моя бабця, то вона розказувала, що також забороняли Різдво святкувати, ходити до церкви на Різдво. Але коли я була малою, то я пам'ятаю, тепи приходили, з церкви також приходили колядники колядувати. І ми збиралися всі за столом і святкували Різдво. Богу дякувати, прийшла незалежність. І наші традиції почали вертатися на те, що було. Як тепер виглядають різдвяні свята? Я пригадую, як моя мама, на той час було 6 січня, тепер же буде цього року 24 грудня, то мама раненько піднімалася і казала, мені треба все встигнути, бо треба 12 страв приготувати. І ми всі піднімалися, бо хату треба було прибрати до Різдва. Все прибиралося, всі рушники пралися, все заміталося. Також навколо хати також прибиралося. І ми допомагали мамі готувати кутю. Мама нам давала ось цю макітру, казала, давайте тріть мак. І ми терли мак, руки боліли, я передавала братові, брат передавав татові, і ми так терли мак. І тому що головна страва була кутя.
туди додавалися і горіхи, і ізюм, і мед. Потім ми допомагали мамі ліпити вареники. Вареники повинні були бути з картоплі, пісні, як ми казали, з цибулькою зверху. Голубці з тертої бульби, риба смажена, гриби мариновані. У нас були гриби мариновані, борщ з вушками, а вушка це були такі, як пельмені, а всередині гриби. Борщ також пісний. І узвар. Узвар з грушок і яблук, які були насушені ще з літа. Також до 12 страв входило вінегрет. Це є салат такий з буряків варених. Що там ще входило, Лесю? Морковка, картоп, солені огірки, квасоля. І капуста. Квасоля. Квасоля, так? Так. Да. А ми ще це давали такі... капусту квашену трохи. Капусту квашену. Бачите, різне. Різні. І грибна юшка. Грибна юшка. Також капуста з пшоном. Вона так була разом змішана. Одним словом, пампушки також. Пампушки нагадала собі. Пампушки з маком, з варенням або з вишнями. І ніхто не їв. Ніхто цілий день всі були голодні. Мама не дозволяла їсти, але ми так трошки підкрадалися до кухні і так щось там. Ну це. Так. Найулюбленіше. Так, справа. Так. І перед вечерею, хто йшов до церкви, хто не йшов до церкви, ми йшли на службу вечірню, а після служби вечірньої ми приходили додому, сідали за стіл, тато запалював свічку, казав «добрий вечір» в цьому домі, і ми сідали за вечерю. Традиція була те, що діти як діти хочуть бігати, але мама сказала, що коли сідаємо за вечерю, то ніхто не має права вставати за столу, то ми мусили сидіти і не виходити за столу. Ну, як правило, святкували Різдво в селі, бо це були зимні канікули, і нас завжди відправляли в Житомирську область до моєї бабусі, дідуся з маминих батьків. Там, ну, звичайно, за декілька днів то дуже багато готували порося, кололи і готувалися якраз це все до Різдва. А от дійсно 6-го все дуже, це така була дуже такий тихий день. Всі щось робили, прибирали, мазали хату зсередини. Я пам'ятаю, та рушники так само стирали, все прасували, все прали. І щоб все було чистенько, і, звичайно, ці 12 страв. І я знаю, що ми це ж те все залишали, також там ми їли і залишали все свічкою для померлих, щоб вони теж прийшли вночі, ми коли там спимо, щоб вони прийшли і покуштували там. Це така традиція, щоб якби пам'ятати так тих, хто помер. Я маю ще додаткове питання, і то питання є, як ми приготовлюємо стіл, ми обкрашуємо хату. Ну, а в хату, я знаю, ще мені одна з таких давніх традицій, це там про хаті, да, що я знаю, що мама мені розказувала, це заносили в хату, звичайно, висів образ, ікона, і біля неї ставили сіно, бо ж Христос родився у яслях, да, в сіні, то ставили біля ікони, звичайно, ставили узвар, кутю і узвар ставили там біля них. А до речі, ще хотіла сказати про вечір. Першу ложку куті їв хазяй. Перед тим, як він їв, він брав першу ложку і ніс у хлів, худобі, бо як в селі ж, да, худобі роздавав по чуть-чуть, щоб хазяйство родилося, щоб все ж хазяйство було. А потім уже приходив, їв, і вже всі їли, да? Оце те, що я там знаю з таких давніх традицій. Я пригадала за вареники. Коли ми ліпили з мамою вареники, то була така традиція, що треба в один вареник запхати горошок такого перцю, другий вареник – копійки, там одну-дві копійки, а в третій вареник запхати горіха. І хто кому попався, то ми всі так, щоб з грошима, з копійками, той вареник попався. Якщо горіх попався, то будеш здоровий, міцний, як горіх.
а не будеш хворіти, коли копійки, звичайно, багатий, а коли перець, то рік буде цілий з перцем. Так. Також я пригадала, що мама зі столу казала, нічого не можна збирати. І так цілу ніч мало все стояти. І, звичайно, для дідуся і бабусі ми лишали пусті тарілки з ложкою, з виделкою. І я все питалася, а чому ми так лишаємо? Мама каже, тому що бабуся і дідусь прийдуть, і це для них, щоб вони повечеряли. Wow. Так мені було дивно і водночас страшно. Я маю ще одне питання. Я маю тут при собі дідуха. Що то є той дідух? Дідух стояв на столі на Різдво Христове, на Святу Вечерю також перед тим. Дідух символізував врожай і також його ставили як оберіг на безпеку. Mm-hmm. Коли господар заносив дідуха, то казав «Дай Боже, добрий вечір». Чому світ знає, що Україна – то є співача країна? Спеціально на Різдво. На Різдво наші люди по селах, по містах, тут в Америці, по цілому світі, колядують. Завдяки коляді українці прославляли Ісуса Христа, Його народження. Колядували як і діти, так і старші, від малого до старого, як ми кажемо в Україні. Всі колядували. Всі раділи народженню Ісуса Христа, який потім спасе цілий світ. І ходять колядувати. Вони з ними беруть зірки. Зірки. Перед тим, як сідати вечеряти, дивляться, чи зірка вона з'явилася. Це означає, що вже Ісус Христос народився, коли зірка з'явилася на небі. І колядники у вертепі колядують, вони мають з собою зірку, таку, як ми принесли, і вони прославляють Ісуса Христа, Його народження. Ви сказали то слово «вертеп». Вертепи – а це люди, які переодягнені, наприклад, є три царі, які йшли до Ісуса з дарами, також Матір Божа, жінка переодягнена, Матір Божа, Йосип, чорт, коза, і колядники також, і колядники. І вони всі разом колядували, ходили з хати до хати прославляти Різдво Ісуса Христа. Славимо Його! Дозволите колядувати? Колядуй! За вікном чорне хмаря б'ється, під вікном колянуче впеться, пустить його до хати, він вам буде співати коляду, коляду, а в печі пироги сиділи на мої. Ошики летіли, тут і сюди поглядав, по одному витягла, наївся, а в печі перегів настало, поліз він, на гору посало, там він сталий не знайшов, з драбою ночі гори впав, забився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Застеляйте столи, бо все килима.
що другий праздник святого Василя. Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святе Водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ваша родина, вся наша Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святом бути здорові! Добре, я хочу подякувати Оксані і Лесі за те, що ви тут з нами прийшли. І чекаємо, що ви Різдво прийшло. І що ми кажемо на Різдво? Христос все рождає. Славіть Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся! Ой, радуйся, земле, син Божий народився! Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вінчую вам, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа. Христосся рождає!